всі підписи ми хочемо передати нашим народним депутатам. Вчора я навіть написав, що панам Балогам можемо передати, якщо вони так переживають за закарпатський народ. Нехай вони ініціюють закон, який зупинить тарифний геноцид не лише на Закарпатті, повністю в Україні. Тому що ці ціни, які зараз введені з 1 квітня, вони вбивають людей. Як ми бачимо, пенсіонери, більшість пенсіонерів підписуються, тому що вони розуміють, що з цими пенсіями, з цими мізерними зарплатами вижити нереально. Заставили медиків, щоб вони написали заяви. Хто не хотів писати заяви, їх просто відчували. Заяви про переведення на госпрозрахунок, я так розумію, так? Так, так. А тепер в минулому місяці вони вже навіть зарплати не отримали. Ну, але це порушення прав людини, бо Конституцією передбачено безплатні всі послуги. А це, напевно, треба нашим олігархам прибрати до рук, щоб люди не йшли, не приходили у поліклініку і в лікарню. І я за лікарню не знаю, які там тарифи, тут знаю лише в поліклініці. І, видно, хочуть позвільняти медиків і приватизувати приміщення.